привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні, так як в нас на вулиці дощик, тож я займаюся в будинку. Хочу сьогодні приготувати згущене молоко в автоклаві. Варене. Але якщо хто знає рецепт не вареного, біле звичайне згущене молоко, тож пишіть в коментарях, будемо також готувати. У мене тут подвійна порція. Нам потрібно 2 літри молока домашнє, потім 2 кілограми цукру і пів кіла сухе молоко. Ось в мене тут є, так як в мене подвійна порція, в мене кілограм сухого молока, 4 кілограми цукру і зараз все це треба гарно перемішати. Сухі інгредієнти. Молоко сухе обов'язково повинно бути 26%. Можна більше, звичайно, брати, але не менше. Це жирність 26%. Таке ароматне. Бачу, треба брати більшу каструльку, щоб перемішати. Ну, поки сухі інгредієнти, тож перемішаю тут. Така маса виходить. Треба гарно сухе молоко перемішати з цукром, бо коли просто залити, воно може взяти крупинками, треба, щоб однорідне все було. Це молоко можна приготувати і без автоклаву, просто в банках зварити, але ж це буде довго, десь 5 чи 6 годин. Тож ми робимо в автоклаві. Я давно це хотіла зробити, бо всі, бачу, готують, а я ні. А це так, як ми придбали автоклав, тож тепер і я це роблю. Перемішала я сухі інгредієнти і буду зараз потихеньку додавати молоко, але молоко небагато. Так, знаєте, як от у млинці готуємо, що потрошки, щоб багато комочків не було. Треба гарно перемішати все це і зараз поступово буду я це робити. Молоко я не кип'ятила. Але підігріла його, щоб воно було тепле. Я все перемішала. Ось таке воно виходить. Я не скажу, що тут багато всяких крупинок, комочків, але я хочу через сито процідити. Тож зараз всю цю масу проціджу трошки через сито. Все, я процідила, багато комочків не було, але десь столову ложку назбирала. Колір в нього такий, як у невареного згущеного молока. І за те, що тут є сухе молоко, така ароматна оця маса. Ще раз гарно перемішую, бо на дні все-таки цукор залишається. Перемішую і буду вже наливати в баночки. Банки не повні, щоб десь на два пальчики, ну тут видно банки, ось помарусин поясок і все. Бачите, банка і не повна. Кришки в мене господарочка, є і спеціальні для автоклава, але я користуюсь господарочкою. Навіть як в нас не було автоклава, ми брали знайомих, користувалися, тож стоїть собі господарочка, все нормально. Все. Зараз заповнимо всі банки, закриємо кришкою і повернемося до вас з кришками. З цієї порції вийшло в нас 16 півлітрових баночок.
І зараз будемо переходити до автоклаву. Банки я не стерилізувала, в автоклаві буде температура вище 100 градусів, тож все там і так зробиться. Зробити наше згущене молоко будемо в ось такому автоклаві. У нас автоклав універсальний, він так і газовий, і електричний, розрахований на 24 баночки. Це ми просто вийшли в літню кухню, у нас тут і вино, і он картопля стоїть на пророщування, ну і, звісно, і автоклав. Вже банки загрузили в автоклав ось. У нас вийшло два ряди, і зараз будемо наливати воду. Вода в нас кімнатної температури. Хочеться, щоб трошки швидше діло пішло. Не гаряча, але тепленька. Вода повинна покрити баночки десь на 2 сантиметри. У нас не повна загрузка, у нас ще б один ряд помістився, але ми не доливаємо воду до країв. Закрили кришку і зараз гайками будемо закручувати. Закручуємо обов'язково хрест-нахрест, щоб добре і кришку притягнуло, і ось тут прокладочку. Ще потім затягнемо гарно ключем. Зараз будемо накачувати тиск нашій автоклав. Нам треба накачати одну атмосферу. Коли ви користуєтеся банками, ті, що закручуються кришки, то там не треба нічого накачувати. Так, тут у нас в коробочці ось термометр, ну це коли газ нам не треба, а нам треба терморегулятор. І зараз будемо вже вмикати. Вставляємо датчик від терморегулятора ось в автоклав. Тут ми можемо виставити і температуру, і час. Нам треба час 20 хвилин і температура 110 градусів. Коли автоклав нагріється до цієї температури, він зупиниться і все воно там зробиться за 20 хвилин. Наступний день, зараз ранок. І ось ми вирішили відкривати. Вчора швидко все зробилося, ми як рибу робили, то треба було нам десь 2,5 годинки, а тут не було ще й 2 години, як все вже було готово. Так що зараз спускаємо повітря. Автоклав охолов. Вон одна атмосфера, так як ми і накачували. Обов'язково відкриваємо, коли вже холодний. І що то? Ой, щось не фокусується. О. То зараз будемо відкривати. Дивитися, але по кольору вже гарне. Вода, звичайно, тепла. Він не холодний, там 20 градусів. Ну, як було, ми заливали кімнатної температури воду. Це, бачиш, зверху не так багато. Так що зараз дістаємо і йдемо робити дегустацію. Ну що ж, друзі, зараз буде в нас дегустація. Я всі банки не заносила, занесла ось 3. І зараз спробуємо. Я ще думаю, звичайно, що вона не застигла, не захолола, бо в автоклаві вода була тепленька, і нам вже ж не терпиться скуштувати. Це якби вже ввечері відкривали, то вона була така густа, прям ложкою брала. Ну, ми відкриємо і ввечері. А це така вона, бачу, ріденька ще. Зверху така кірочка взялася, тримає, щоб воно. Тож будемо відкривати. Так. Пахне. Ароматно вже. Так, взяла ложки, однією мазати, однією куштувати. Так, що я казала, зверху кірочкою взялося, але треба перемішати. Я ж кажу, постоїть, буде густіше. Ну, я вам хочу сказати, що ми і не ставили таку температуру, що прям і риска, і рискою була, щось таке середнє.
Можна було ставити і 120 градусів на 20 хвилин, але ми вибрали середній варіант і встановили 110 градусів, щоб вона не була така ж коричнева-коричнева. Зараз ближче вам покажу. Це тут зверху була така пробочка, воно загусло. Я розмішала. Я ж кажу, як постоїть, то може буде густіше. Дивіться, так. Обов'язково покажу в наступних відео, яка вона буде через певний час. Так, наварили. А скуштувати, що не спробували. Треба ж спробувати. Смачна. Мені подобається. Знаєте, багато я дивилася відео, і всі там пишуть, що не такий смак, як у магазину. Ну, не прям, що не такий, схожий. Але, звичайно, домашнє є домашнє. Мені сподобався результат. Добре, що ми наварили, наколотили. Я задоволена результатом. Зараз будемо перемащувати. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.